Це шахта номер 9 Нововолинська. Від 9 ранку тут немає електропостачання. Робота копальні паралізована, каже диспетчер Валентин Котеньов. Були люди предупреждені, виведені з шахти. Були люди попереджені і виведені із шахти. Відключили головний вентилятор і підйом. Шахта практично паралізована, вода в шахті не качається. Провітрювання в шахті немає. Чекаємо, поки буде команда включити електропостачання. На підприємстві порожньо. Біля спуску в копальню чергують двоє гірників. Чергую. Ключить на прогу. Людей сідає, клієнт сідає і пускає людей. Даю сигнал. Гірники двох копалень 9-ї шахти і Бужанської прийшли до адміністрації державного підприємства «Волиньвугілля». Тут також немає світла. Робітники зібрали підписи про оголошення недовіри його керівнику Володимиру Юрківу, каже голова профспілки 9-ї шахти Нововолинська Тарас Біляк. За півроку, що він тут є в нас, ми неодноразово тут були, просили його, що треба займатися шахтами. Вибачте на слові, займаються всім, чим хочеш, якимись розслідуваннями, інтригами, наклепами, ну тільки не роботою своєю прямою. Шахти зараз дуже стали, за півроку взагалі стали дуже в аварійній ситуації. Електрослюсар шахти Бужанська Василь Рижук каже, відсутність електропостачання у шахті протягом дня може призвести до невідворотних наслідків. Якщо копальні затопить вода, відновити їхню роботу вже буде неможливо. У нас відключена напруга на шахті Бужанській. Якщо до кінця суток її не дадуть, підрозділ як шахта Бужанка не існує. Тому що ми її втопимо. Все, її втопить, ми її не встигнемо відкачати. Керівника ДП «Волиньвугілля» ні шахтарі, ні журналісти Суспільного на робочому місці не застали. Технічний директор всі на місці, а Володимира Петровича, як бачите, закрито. Зі слів технічного директора «Волиньвугілля» Анатолія Головка, підприємство заборгувало «Укрінтеренерго» за електропостачання 4,6 мільйона гривень. Каже, це через те, що вугілля стоїть на складах і не збувається. Немає грошей розрахуватися з гірниками та енергопостачальниками. Вода почне виходити з водозбірників і затоплювати гірничі вироби. Відповідно, затоплення гірничих виробок не саме страшне апаратура, яка знаходиться на тих гірничих виробах. Якщо до неї потрапить вода, ми потім не зможемо увімкнути електроенергію, подати електроенергію в шахту. Це буде дуже серйозна проблема. Конкретно не сказано, чи буде увімкнена електроенергія, але ведуться перемовини в тому плані, розмова йдеться про реструктуризацію боргу. Зі слів Тараса Біляка, станом на 16:30 електропостачання в шахтах відновили частково, з копалень почали відкачувати воду. Каже, в акції протесту взяли участь близько сотні гірників. Речник поліції області Олег Плазовський каже, що їх було близько 50. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.